Я хочу, щоб ми вшанували всіх, хто загинув за нашу неньку Україну. Дослідство розкаже про те, хто стояв за цим вбивством, хоча ми прекрасно розуміємо, що за Аміною і Адом охотились не один місяць, навіть не один рік. Тому що Україна знаходиться в стані необ'явленої війни з дуже страшною імперією. Це остання імперія, яка розпадається і распадается в страшных муках. Репортажная съемка, она сама по себе очень сложная. А когда при таких обстоятельствах, что лишний раз не встанешь, не сядешь, и из-за дерева выглядываешь и фотографируешь, при этом, что тебя не застрелили, то есть это все как бы особенное. Він мріяв підкорити небо, відстоював честь та свободу під час Революції Гідності, а навесні 2014 року пішов добровольцем захищати кордони України. Старший солдат 13-го мотопіхотного батальйону Павло Старченко. Йому було 37 років. Коли вирішив, що він йде на фронт після Майдану у квітні 2014 року, я йому казала: «Синок, не йди, бо це ж війна». Він каже: «Мама, ну ми ж бувало так, що з тобою не бачилися більше, ніж півроку, і нічого. Але ж, кажу, це війна, там вбивають. Мама, бувають такі в житті моменти, коли можна віддати життя». Він віддав своє життя, захищаючи рідну країну. 30 січня 2015-го Павло загинув у бою на блокпосту міста Вуглегірськ. Мати бійця Любов Іванівна зі сльозами на очах згадує останню розмову з сином. А він каже: «Не хвилюйся, ми в глибокому тилу». Він не сказав, що він під Вуглегірськом, не сказав, що він під Дебальцевим, він нічого цього не сказав. Де він знаходиться, тільки сказав: «Не хвилюйся, я в глибокому тилу». І все. Оце його були останні слова. Чернігівець Павло Старченко народився у Росії, де прожив 15 років. А згодом сім'я переїхала до Чернігова. Вже тут він досконало вивчив українську мову. Працював будівельником, аби здобути освіту політолога міжнародних відносин. Адже був впевнений, країну треба змінювати. Коли почались події на вулиці Грушевського, і син мій не міг залишатися осторонь, він і фотографував. Ну, на жаль, мало що збереглося з фото і плівки. Спочатку старший солдат Павло Старченко був безвісти зниклим, адже жодної звістки не було, а на телефонний зв'язок він не виходив. Коли він зник безвісти, вже після боїв цих, не телефонує, вже ми знаємо, що відбуваються які події в Дебальцево, на Ютубі сепаратисти виклали відео цього останнього бою. І якраз на цьому відео зафіксували мого Павліка. Лише тоді Любов Іванівна дізналася, що син боронить Україну у гарячій точці зони АТО. У матері залишилось лише декілька фотографій з війни, які син встиг залишити на згадку. Паша мій був поранений і не міг піднятися вже, бо була стегно дуже важка, тяжка рана. Вони його роздягли, щоб він помирав під обстрілами, бій продовжувався, щоб він помирав від холоду, від ран. Оце блокпост десь під станицею Луганською, на посту. І це теж, мабуть, Луганське, бо під Дебальцевим, під Вуглегірськом, він там не до фотографування було. 30 січня 2015 року сина Любов Іванівни, старшого солдата Павла Старченка, не стало. Він віддав своє життя, захищаючи рідну країну. Створити власну сім'ю герой так і не встиг. У нього залишилась мама і молодша сестра. Син мій був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню, державна нагорода, і почесною відзнакою за бої за Дебальцево. Боєць Павло Старченко був випускником 27-ї школи. В знак пам'яті і пошани у вересні 2016 року тут встановили меморіальну дошку герою. За словами директора школи, до неї часто приходять однокласники, які навчалися разом з Павлом. Його пам'ятають як організовану, дуже відкриту для спілкування особистість, людину, яка завжди йшла на допомогу, яка завжди була поруч і, як всі говорили, виступаючи, була
дуже гарним другом. Сумують, до речі, і дівчата, і хлопці, які разом з Павлом навчалися в його класі. Тому що говорили про те, що це людина надійна, яка могла б стати дійсно громадянином України в майбутньому, яка мала певне бачення того, якою бути нашої державі, як її розбудовувати. Вони боролися за мир та спокій в Україні. Молитвою у Катедральному соборі, ходою пам'яті та польовою кухнею на Вічевому майдані більше 300 прикарпатців шанували загиблих бійців, які оборонялися під Дебальцевим з кінця липня 2014 року. Голова Івано-Франківського обласного об'єднання воїнів та інвалідів АТО Роман Парцей зазначає, в такі трагічні дні потрібно триматися разом та пам'ятати побратимів. Мої хлопці, може, не більше потерпіли, чим я. Мене просто звідти швидше вивезли, мені більше повезло. Я хочу, щоб мене тільки вшановували хлопці, які загинули на Майдані. Я не хочу, щоб вшановували хлопці, які загинули до Бальцева. Я не хочу, щоб ми вшанували хлопці, які загинули в ДАПі. Я хочу, щоб ми вшанували всіх, хто загинув за нашу неньку Україну. Наталія Семчук – мати загиблого під Дебальцевим сина Андрія. Каже, біль від втрати дитини не вщухає досі, а молоді люди продовжують гинути. Це дійсно є війна. Це просто не можна на це все дивитися, як ті діти гинуть, які побратими виходять. Я не можу сьогодні з вікна подивитися у двір, як люди ходять, а його немає. Це дуже печально для мене і для других матерів, тому що це вже зарубцювалася, ця така кров на ціле життя, доки ми будемо жити. З болем у серці згадує загиблих побратимів колишній учасник бойових дій під Дебальцевим Дмитро Данилюк. Каже, пам'ятає усе до дрібниць. Наша 128-ма бригада знаходилася в районі Дебальцево. Наш взвод знаходився в Чернухино-Луганській області. Це Дебальцево і Чернухино, вони знаходяться поряд одне біля одного. Наша задача була охороняти блокпост Чернухино. І моя задача була це коригувати нашу артилерію. Я знаходився на териконі над Чернухином, був терикон, який я коригував нашу артилерію і прикривав блокпост Олександр. Нагадаємо, активні бойові дії на Дебальцевському плацдармі велися з 27 січня до 18 лютого 2015 року. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402. У Дніпрі відкрилась виставка про життя справжньої героїні. Присвячена пам'яті української жінки-воїна, відчайдушної поборниці за свободу та незалежність власної країни Аміни Окуєвої. Аміна погибла, але я вважаю, що на її прикладі ми повинні зробити символ для всіх українських людей, для українських дівчат і жінок, що жінка – це не тільки мать, не сестра, це захисниця України, берегиня України. Іменно такою і була Аміна. На виставці представили 34 світлини із зображенням героїчної красуні, яка віддала власне життя заради майбутнього батьківщини. 17 кольорових фотографій та рівно стільки ж чорно-білих світлин з особистого архіву Аміни. На них жінка постає у двох образах. З одного боку – чарівної та сильної панянки у вишуканих сукнях, з іншого – шляхетного воїна у військовій формі. Це портрет удивительної жінки. Два портрети ви бачите рядом. Один, де вона зі сложеними руками, а другий, де вона з автоматом. Это два образа – образ мира и образ войны. Образ голубого мирного неба в ее платье и сложенные руки. Она не держит автомат в этих руках. И вторая фотография – красно-черная, активная фотография войны, где она держит автомат в руках. Но вы заметите, что она и там улыбается и смеется, потому что она всех нас любит. Репрезентована експозиція є своєрідною розповіддю про яскраве, героїчне та стрімке життя, присвячене боротьбі за справедливість і свободу України. Завдячуючи потужному почуттю патріотизму, Аміна вирушила добровольцем на Донбас у складі військового батальйону «Київ-2». Загинула жінка 30 жовтня 2017 року поблизу селища Глеваха, що на Київщині, від рук зловмисників, які розстріляли автомобіль, у якому вона знаходилась разом із чоловіком Адамом. Я думаю, що слідство розкаже про те, хто
стоял за этим убийством, хотя мы прекрасно понимаем, что за Аминой и Адом охотились не один месяц и даже не один год. Потому что Украина находится в состоянии необъявленной войны с очень страшной империей. Это последняя империя, которая распадается и распадается в страшных муках. И Украина оказалась, к сожалению, в очень сложной ситуации, потому что она оказалась форпостом и защищает всю Европу от этой страшной чумы 21 века. Виставку, яку розгорнули в залі пам'яті музею АТО, доповнюють особисті речі Аміни. Її хіджаб, зроблений з балаклави, та різноманітні нагороди. Поряд із світлинами Аміни на виставці представлені і фотографії її бойових побратимів, рідних та друзів. В цьому залі, пам'яті, знаходяться фотографії наших бойових товаришів. Многих, які тут присутствують, ми знали їх в лицо. Тобто це воїни, які дійсно віддали життя за нашу незалежність. І багато дніпровці лично їх знали. И они благодарны тем, что эти ребята отдали жизни за нашу Украину. И мы благодарны им за тот день, что он сейчас действительно мирный. І ми сьогодні спимо спокійно. Побачити експозицію у Дніпрі можна буде впродовж наступних 2 тижнів. Вхід на виставку буде вільним. Далі світлини побачать мешканці інших міст України, Європи та США. Об'єктив, 27 канал. Революція гідності в серці подій. Так називається виставка чернігівського фотокореспондента Маріани Харді. Тут представлено понад 20 світлин, які демонструють пам'ятні події на Майдані з листопада 2013 року. Сама тема Майдан для мене дуже значима, тому що репортажна зйомка вона сама по собі дуже складна. А коли при таких обстоятельствах, що лишній раз не встанеш, не сядеш і із-за дерева виглядаєш і фотографуєш, при цьому, що тебе не застрелили, то есть це все как бы особливе. Маріана отримала вогнепальне поранення, але це її не зупинило. Вона залишилась на Майдані, аби закарбувати ці події. З моменту кривавих розстрілів минуло 4 роки, та молодь запевняє, з того часу багато що змінилося. Майдан в першу чергу змінив в сознанні українців таке поняття, як свобода. Тобто ми почали її більше цінити, мені здається, і ми все вже розуміємо, за які цінності Майдан борос. На превеликий жаль, зміни, якщо чесно, незначні. Люди йшли, боролися, віддавали своє життя, що в результаті ми бачимо. Також постійні мітинги, які надалі і продовжуються. Є якісь улучшення, але все ж нам є к чому стремитися. І треба щось міняти. Я думаю, що ми – будущее, тому ми повинні творити. Фотовиставка відтворює події Революції Гідності та передає ті емоції, біль, втрати і віру, які відчували люди під час Майдану. Майже 50 років будівля опікового центру при Краматорській міській лікарні номер 3 не бачила ремонту. Обладнання в медзакладі також потребувало термінового оновлення, оскільки під час проведення активної фази АТО кількість пацієнтів та навантаження на відділення збільшилася. Наразі в ньому перебуває 31 пацієнт. З липня 2017 року розпочались будівельні роботи, в результаті яких повністю було відремонтовано внутрішні приміщення, 6 палат, кімнату санітарної гігієни, операційну, хол та коридори обох поверхів, а також інші частини будівлі. Окрім ремонту, в будівлі встановили водонагрівачі та кондиціонери. Також закупили сучасне медичне обладнання та інструментарій для лікування пацієнтів з важкими опіками. Вартість проєкту склала 2 мільйони 289 тисяч гривень. За словами завідуючого опіковим відділенням Олега Андрієва, наразі Краматорськ єдиний в області забезпечений багатофункціональними ліжками для важкохворих пацієнтів. Кроватні воздушні подушки на стану производства порядка 50 тисяч доларів. Здесь, грубо говоря, там більше 10 тисяч доларів, і ми маємо практично те ж саме. Двері в палати обладнані прозорими вікнами, як того вимагають міжнародні норми. Світло, да, ви бачите, що достатньо світло, те саме. В деяких палатах у нас вистачило, ну, да, денег даже на кондиціонери. Ми поставили, як правило, в ті палати, де тяжело обожжені, де от жарко, так сказати, особливо в літні, да, умови. Фінансування капітального ремонту стало можливим завдяки акції «Папа для України», виконавчим партнером якої виступила Асоціація Милосердя «Еммануїл».
Також до закупівлі обладнання і заміни вікон та дверей центру долучився Держвиконком Краматорська та Новокраматорський машинобудівний завод. Вперше співпраця з асоціацією «Еммануїл» розпочалася ще у 2015 році, коли опіковому центру передали кушетку для транспортування хворих. Наступний раз допомогу вдалося здійснити шляхом залучення фінансів з боку Папи Римського. На даному етапі от за цей рік ми отримали коштів більш ніж на 1,5 мільйона євро від акції Папа для України. Ми їм дуже вдячні за те, що вони нам повірили, за те, що довірили такі великі кошти, і ми змогли зробити так багато в цьому році. Окрім цього, між поверхами вдалося обладнати компактний підйомник. Сюди прийшла робота у 2002 году. Я працювала палатною медсестрою. Приїжджає скора 8-9 вечора, в зміні знаходиться я і моя санітарочка, і два фельдшера скорої допомоги. От вчетвером ми піднімаємо, починає від 80 кілограм, і в основному, коли поступають тяжкі больні, вони всі тучні, повні, ми піднімали своїми силами. Тепер це для нас велике щастя. Дякую велике. Відремонтоване відділення може слугувати і надалі ефективним прикладом оновлення лікарських закладів Краматорська спільними зусиллями. Вони кажуть, рак – не вирок. Переконують, після страшної хвороби життя лише починається. Саме тому їх називають переможцями. Попри труднощі та юний вік, ці діти вміють по-справжньому цінувати життя, бо ж подолали онкологічні захворювання. Всі вони зібралися разом на концерті «Зустріч друзів». Одна з них – 15-річна Ярослава. Перше я захворіла, це було 3 роки мені, потім вилікувалася і 9 років була ремісія і потім стався рецидив. 12 років, коли вже попала другий раз в лікарню, мені мама така приходить і каже, я така була здивована, але на позитиві все добре, тільки вперед і не падати духом, це головне. Замість розваг на дитячих майданчиках, лікарняні ліжка, крапельниці та постійні медичні обстеження. Дитинство буває різним, і хоча Оля своє пам'ятає мало, каже, що жахи сняться і досі. Проте це не заважає їй жити наповну. Минуло, може, рік, я не пам'ятаю, скільки часу, і я одужала, все добре, і я жива, здорова, і тепер я займаюся, кінчила музичну школу, навчаюся у школі, живу, радію і все. Люблю співати, все, що можу, те роблю. Це можливо перемогти цю хворобу, тому ніколи не треба казати ні, а тільки так. Тетяна готується до виходу на сцену, розповідає, 9 років тому почала нове життя. Саме тоді дівчина вилікувалась від раку, пригадує ті страшні часи. Життя втратило сенс, чесно. Налаштовувалась на краще і пройшло лікування. Я пішла вчитись на лікаря, вже закінчую навчання в Буковинському медичному державному університеті. Буду йти до вас в Рівне в дитячу лікарню на інтернатуру. Маю доньку. Змінилось багато чого. Підтримати дітей з важкими недугами прийшло чимало друзів з онкологічного відділення. Одні з них – команда клоунів. Вже 6-й рік поспіль червоні носи відвідують дітлахів у лікарнях, аби хоч трохи їх розважити та відволікти від лікарняних буднів. Ходимо ми на благодійній основі, ходимо для того, щоб якоюсь мірою відволікти дітей від цього сірого буденного життя, трішки їх розважити, кульками з ними погратися, бульки їм подути. Бо, звичайно, всі розуміють, що це дуже важко, складно знаходитись в одній тій самій обстановці кожного дня. Понад 200 людей у залі та ще 500 за кулісами. Організатори концерту «Зустріч друзів» об'єднали донорів, лікарів та дітей з непростими недугами. Особливістю є те, що участь в цьому концерті приймають діти, які подолали онкологічні захворювання. Хоча це діти, які професійно не займаються співом, музикою, але вони хочуть таким чином подякувати, і це так зворушливо буде почути їх виступи, бачити їх номери, побачити їх на сцені і побачити, що дійсно рак не вирок. Діти з дорослою свідомістю. Хтось із них хоче бути лікарем, хтось співаком, а хтось хоче просто жити. Вони переконані, що людина може все і показують це на власному прикладі.
Василий Емельянович родом из Николаевской области, села Анетовка. Вместе со своими друзьями они спасали евреев, убегавших из гетто и прятавшихся в стогах сена. Мы были ребята-подростки по 15, по 14 лет. Были ездовыми. Заставляли в колхозе, тогда колхозы румыны не разогнали. И я был ездовым, и я возил корма на ферму. Вот. И приезжаешь до Скирды, а из гетто убегавшие туда, и они в Скирде прятались там в соломе. Вот. И мы их кормили по одному, привозили в село. И они прятались сначала на скотоферме. Там набирались сил, потом крестьяне их брали по домам. По официальным данным, Василий Волошин таким образом спас 13 человек. Между тем, неофициальное число спасенным им и другими жителями села – около 4 десятков человек. Мы даже не спрашивали фамилию, мы знали, так воспитаны были школой, родителями, что надо помогать утопающему соломку дать, бросить, а голодный поделиться крошкой хлеба. Такое было завещание родителей. Так в школе воспитывали, помогать, идти навстречу друг другу. Сегодня в Одесском регионе праведников мира осталось только двое, включая Василия Волошина. А в начале 90-х, когда тема Холокоста стала легитимной, в Украине насчитывалось более 200 человек, получивших такое звание. Удостоиться его было совсем непросто. Во-первых, должен написать воспоминания спасенный, что он есть живой, он пишет о человеке, и тогда мы приглашаем, к нам приходит спасенный, говорит, вот меня спас Волошин. Мы пригласили Волошина. Василий Емельянович, такой случай был? Да, конечно. Напишите. Он написал, как это было. Оно совпадает. Мы эти два документа отсылаем в Иерусалим, в Институт Яд Вашем. В Израиле переданные данные тщательно проверяли не один месяц. И только потом на специальной комиссии присуждается звание праведника народов мира. Господь Бог таких людей держит очень много. У нас праведники мира уходят в мир иной после 90 лет. 97-95. Вот Егорова у нас недавно умерла, ей было 97 лет. Вот смотрите, и Данилянц, она сейчас, слава Богу, жива, 97 лет. Василий Емельянович, смотрите, как он выглядит прекрасно, 90 лет. То есть нам надо быть всем праведниками, если мы хотим жить долго. Мальвина Эммануиловна оказалась среди тех, кого неравнодушные люди спасли от ужасов войны. Во время войны моя семья оказалась, папа на фронте, а мама... Двое дедушек, двое бабушек, старшая сестричка моя, 30-го года рождения. Мы оказались в Слободском гетто. И бабушка моя просила, чтобы семья, у которой мы ночевали, спасла детей. А там мать, старшая хозяйка, сказала, что они могут спасти только младшую девочку, то есть меня, потому что я подходила по возрасту ее дочери в дочки. А старшая сестричка, к сожалению, не подходила. Ей тогда уже было 10, а мне было всего 4. И в одно страшное утро я проснулась, и никого моей семьи больше не было. И никогда я их больше не видела. А я осталась в этой семье. Вместе с тем, вспоминает женщина, в этой семье боялись разоблачения, поэтому искали, куда бы отдать ребенка. По счастью, нашлась бездетная семья Ясинских. С большими трудностями удалось передать девочку новым родителям. Со временем на них донесли, все-таки всегда находятся такие люди. И мою маму, будущую маму Шуру, то есть уже, собственно, настоящую, но я еще, может быть, не называла ее тогда мама, вызывал румынский комендант, Это сыграло очень положительную роль в том плане, что для нас, для всех, это попался просто очень приличный человек. Ну, просто приличный человек. Он ее вызывал и говорил, у тебя еврейская девочка, отдай ее мне. Она говорила, нет, это мой ребенок, я ее никому не отдам. Он ее вызывал, может быть, раза два-три. И она так самоотвержена, так настойчиво, со всем своим упорством, она вообще была боевая женщина по натуре, отвечала, если только вы меня расстреляете, вы можете делать все, что вы хотите,
А иначе я ее не отдам, это мой ребенок. Настойчивость новой мамы помогла. Девочку удалось отстоять. Будучи уже взрослой женщиной, Мальвина Эммануиловна добилась признания статуса праведников народов мира для своих приемных родителей. А вот спасители Елены Кукловой такого статуса не удостоились. Вместе с тем, роль людей, помогавших спасти ребенка в годы войны, невозможно переоценить, признается одесситка. Правда, такими самоотверженными оказывались далеко не все. Во время войны мне было 2,5 года. Мой папа тогда, Крацбрюк Яков Тойович, был на фронте, исполнял обязанности до войны главного инженера, а был вообще начальником цеха фабрики Воровской знаменитой. И ему дали квартиру, когда я родилась, на Греческой 7. Дворничка, которая жила в подвале, сказала моей маме, мама моя украинка: «Люба, если ты не уступишь мне свою квартиру, не пойдешь в мой подвал, значит, я скажу, что муж твой еврей, да еще и коммунист, и что он на фронте». И матери Елены Кукловой пришлось бежать и скрываться по родным и знакомым. Убежала к бабушке, тогда это был район недалекий, Вознесенский переулок. Там дворничка была совсем другой. Она знала, конечно, что мой отец еврей, что он на фронте. Она предупреждала, когда бывало, ну, облавы, или как это там называлось, когда приходили румыны, выискивали евреев, четверть евреев, половина евреев, это все равно знак был. И там либо меня прятали в сундук, который долго хранился у нас еще на поселке Котовского, сделали там дырочки для того, чтобы я дышала. Но я-то не понимала, естественно. Мне говорили: «Сиди тихо». Я считала, что это игра. Множество неравнодушных людей в тот страшный период помогали уберечь ребенка от рук нацистов. Они, говорит Елена Куклова, независимо от статусов и званий, навсегда останутся в ее сердце, как истинные праведники. У Чернівцях з'явиться музейно-меморіальний комплекс буковинського єврейства. Він буде створений на основі приміщення Дому прощання, який знаходиться на території кладовища на вулиці Зеленій. Дім прощання євреїв був збудований у 1905 році на території теперішнього кладовища на вулиці Зеленій. Зараз приміщення перебуває у процесі реконструкції, та за ініціативи єврейської громади міста та за фінансової підтримки Фонду реставрації єврейських кладовищ у Східній Європі німецького уряду буде створено меморіальний музейний центр. Ідея полягає в тому, щоб перетворити це приміщення в музейно-меморіальний комплекс буковинського єврейства, тобто, іншими словами, музей Голокосту, а також музей цього кладовища, на якому ми знаходимося, яке саме по собі є теж дуже унікальним, одне з найбільших в Європі. І на ньому покоються люди, які приклалися до розбудови міста, до формування такого сучасного європейського міста в другій половині 19-го, першій половині 20-го століття. Тут є багато відомих імен. Відомих не тільки в Чернівцях, а відомих і в Європі. Основна мета проекту – це збереження єврейської історичної спадщини на Буковині. Тематика цього музейного комплексу, як я вже сказав, включає в себе теми Голокосту. А це така специфічна тема, яка, ну, скажімо так, яка історія, якої не залишила по собі, ну, багато артефактів. Це є специфічна тема. І чи будуть тут багато оригінальних артефактів, я сумніваюся. Очевидно, будуть застосовані, навпаки, будуть застосовані сучасні музейні технології. Музейний комплекс планують відкрити наприкінці наступного року. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».